Верхня палата парламенту Канади проголосувала за зону вільної торгівлі з Україною. Про це повідомив посол України в Канаді Андрій Шевченко. Він написав у Твіттер, Сенат щойно проголосував за ратифікацію угоди про вільну торгівлю з Україною та підкреслив, що до завершення процесу залишився лише підпис генерала-губернатора Канади. Після набуття чинності угоди Канада відкриє для українських експортерів 98% ринку.